Новорічні подарунки військовим відправили кіровоградці. Гуманітарний вантаж для бійців 57-ї окремої мотопіхотної бригади та 3-го полку спецпризначення збирали протягом кількох днів. До акції долучилися підприємці, депутати та всі небайдужі. Серед новорічних подарунків на фронт – апельсини, мандарини, банани, яблука, варення, теплі речі, цигарки, медикаменти та інше. Учні кіровоградських шкіл та дитячих будинків написали військовим привітання. Вантаж розподілять між усіма підрозділами, які формувалися в Кіровограді. Це привітання від наших городян, від депутатського корпусу, від міської ради, від всіх кіровоградців, нашим воїнам, захисникам і учасникам АТО. І вони повинні відчувати і повинні знати, і повинні бути впевнені на 100%, що ми разом з ними. Зрозуміло, що в окопах Новий рік не зовсім сприймається як свято, але ж дякувати, що відреагували на цю їхню проблему. Я думаю, що бійцям буде приємно отримати якісь подарунки, якісь солодощі, якісь фрукти. І саме головне – в підтримці, тому що з моральної точки зору, коли вони розуміють, що ми тут святкуємо, а їм приходиться, напевно, зараз найтяжче.